Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу, щоб ви мене почули. Поправкою номер 80 майже до мільярда гривень, 810 мільйонів гривень, збільшуються видатки на Генеральну прокуратуру України. Ми категорично проти цього заперечуємо. Ми вимагаємо поставити цю поправку на голосування 80-ту і провалити. Якщо в нас є зайвий мільярд гривень, ми маємо спрямувати його не на прокуратуру, а на підвищення зарплат, пенсій, на дорожнє будівництво тощо. І поправкою номер 305 знімаються видатки із Академії медичних наук. Ми проти цього так само заперечуємо. До речі, з медицини забирають, на прокуратуру збільшують. Тому 80-ту і 305-ту поправки на підтвердження, не підтримувати їх, щоб кошти пішли не на прокуратуру, а на медицину, на освіту, на інші нагальні потреби українців. Дякую. Я хочу, звертаю зараз до колег від «Батьківщини». Я хочу, щоб всі українці знали, що зараз вашими голосами виділено додатково на Генеральну прокуратуру мільярд гривень. Ви розказуєте про підтримку пенсіонерів, про підтримку людей, і ви голосуєте, 15 депутатів від «Батьківщини» проголосували мільярд гривень додаткові видатки на прокуратуру. На онкологію немає, на дітей-сиріт немає, на пенсії немає, на прокуратуру завдяки «Батьківщині» виділили додатково мільярд гривень. Ви вчинили зараз злочин перед українцями. Ви підтримуєте режим Порошенка і Генеральну прокуратуру, яка вчиняє політичні замовлення. Ганьба вам!